Мої вітання! Ви дивитесь програму «Тіп Топ Новини». У студії працює Настя Вяткіна. Сьогодні ми розкажемо про фестиваль мультик «Єдність і толерантність» та познайомимося з новими зірочками на вокальному конкурсі «Вінок Слобожанщини». А ще побуваємо на дні народження найстаршого в Україні дитячого оркестру народних інструментів. Не перемикайте, буде цікаво! Ви знаєте, що таке толерантність? Неодмінно подивіться наступний репортаж Насті Садоми. Настя побувала на фестивалі дитячого кіно «Єдність і толерантність» і подивилася багато цікавих мультиків. Розповідь про фестиваль далі в програмі. Толерантність – це розуміння того, що світ розмаїться і всі люди різні. Фестиваль «Єдність і толерантність» завітав до Харкова. Як толерантність проявляється у житті, я побачила завдяки чудовим мультфільмам, представленим на фестивалі. Стартував фестиваль у Києві і, побувавши в різних містах України, приїхав до Харкова. Організатори розповідають, фільми для фестивалю відбирали дуже ретельно. Фільми відбиралися з конкурсів. Це були конкурси для аматорів та молодих режисерів. Усі фільми стосуються теми толерантність. Вони вже були учасниками подібних фестивалів у Німеччині та в інших країнах Європи. Фестиваль «Єдність і толерантність» тривав 3 дні. Щодня програма була різна. Я поспілкувалася із найменшими глядачами. Вони переглянули мультики, створені у різних країнах світу. І у кожному знайшли щось таке, що зачепило. До речі, обговорення мультфільмів після сеансу – це добра традиція фестивалю. Про халабудку, тому що там йде те, що треба цінити своїх рідних, якими б вони не були, старими, плохими, некрасивими, все одно. Так що цей іменно мультик мені подобався. А мені, якщо чесно, більше всього подобався мультик про Мікі Мауса. Мені подобалася його суть, що дівчинка любила Мікі Маусов, і вона стремилась к своїй мечті. На фестивалі «Єдність і толерантність» мені пощастило поспілкуватися з людьми, які створюють мультфільми. Київський аніматор Людмила Дубова, наприклад, працювала над мультиком «Халабудка». А що таке аніматор? Аніматор – це професія, яка в совєтський період називалась мультиплікатор. Но как бы это немножко сейчас неправильное название. И сама профессия перешла на европейский образец. И теперь, скажем, мы называем себя аниматорами, потому что мультипликатор, она несколько уже. Что вы делаете? На фильме «Халабудка» я делала сцены. То есть именно анимировала персонажи, фона. Вот панорамки всякие, это все тоже анимировалось. Халабудка став стареньким, а навколо нього виросли височезні будинки. Вони були дуже поважні, серйозні і не хотіли його помічати. Але ж це мої родичі, ображався Халабудка. Можна сказати, що вони всі мої діти. Знову плутайся під ногами! Набрид уже! Який маленький, який смішний, який старий! Та що ти взагалі робиш серед нас? Завдяки фестивалю я побачила найкращі європейські мультфільми, які не просто цікаво дивитися, над якими ще й цікаво розмірковувати.
У вас часто проходят такие мероприятия? Такие мероприятия у нас проходят раз в два месяца. В этом году у нас в мае месяце проходил детский кинофестиваль Children Kinofest. Там тоже были сборки короткометражных мультфильмов и фильмов, но там не было дискуссии, вот в чем будет сейчас отличие предыдущего фестиваля от этого фестиваля «Единство и толерантность». Также у нас проходил социальный проект двухнедельный «Лучшее кино лучшему зрителю». Мы презентовали фильм Виктора Андриенко «Иван Сила». Перелетные. Куда? Куда летят? Куда-то летят. А почему мы никуда? Глупости. А ще зрозуміла, що хотіли сказати дітям організатори фестивалю. Усі ми такі різні, але потрібно завжди знаходити те, що нас об'єднує, пам'ятати добрі вчинки і завжди віддячувати добром. Настя Садома, Тіп-Топ новини. Кожного року вокальний фестиваль «Вінок Слобожанщини» відкриває нові яскраві зірочки. Хто отримав гран-при фестивалю і ще багато цікавих подробиць в наступному сюжеті. Фестиваль «Вінок Слобожанщини» знову відкрив на музичному небосхилі нові зірочки. Хочете їх побачити? Тоді нумо на гало-концерт переможців. Більше 100 учасників демонстрували на сцені фестивалю «Вінок Слобожанщини» не лише свої співочі таланти, але й акторські здібності. Мені було дуже цікаво поспілкуватися із конкурсантами. Перший раз там з мікрофон був виключений, але я не розтерялася. Мені подобався фестиваль тем, что мне подарили золотой дебют. Тебе понравился фестиваль, как его проводили? Да, мне очень понравилось. А что больше всего запомнилось? Чем он тебе понравился? Ну, наверное, выступлением этих вокалистов. Они очень талантливые, очень хорошо поют. Мне очень понравилось. Ты не боялась конкуренции? Нет, абсолютно. Серед журі фестивалю відома співачка Марія Стецюн. Я запитала в неї, як обирали володаря гран-при. Тяжело вибирати победителя? Ви знаєте, у нас предложена была мной 20-бальная система. Эта система очень удобна, потому что жюри не заангажировано, во-первых. То есть никто не приводил своих учеников. Во-вторых, 20-бальная система позволяет сделать балл, что не будет совпадения в цифрах. Каждый член жюри выражает свое мнение в оценке. И потом счетная комиссия, когда посчитала, ни у кого не было даже совпадения по результатам балов. Спеціально для програми «Тіп-Топ новості». Гран-при фестивалю «Красивий яскравий вінок» отримала Аня Покрищук із Чугуєва.
Для неї перемога стала несподіванкою, і вона ледве стримувала сльози щастя. Если честно, когда я выходила вот на сцену с первой песней, я очень сильно волновалась. Со второй не так. А вот сейчас, на данный момент, я не знала, что у меня будет гран-при. Я выхожу на сцену, и я понимала, что уже все закончено, все уже поставили мне место, но все равно очень сильно волновалась. Не знала даже от чего. Совершенно результат для всех нас. Что интересно в конкурсах? Каждый конкурс, он как бы заново все открывается. И вот это, знаете, как в детективах хороших. А что же в конце? Кто же все-таки победит? Нет, это все в течение конкурса происходит. Організатори фестивалю «Вінок Слобожанщини» запрошують дітей, що гарно співають, на наступний конкурс, який відбудеться весною. Ну що ж, ми переконалися, що Слобожанщина багата на талановитих дітей. Тож до наступних фестивалів. Настя Садова, Тіп-Топ новини. Продовжує програму репортаж зі святкового концерту. 80 років відзначив найстарший в Україні дитячий оркестр народних інструментів. Нас запросив на день народження дитячий оркестр «Калиненька». Йому виповнилось 80 років. Ви чули, як звучать цимбали, ксилофони, сопілки, бандури? Як щорівно з ними перекликається мелодія дзвіночків? На дні народження оркестр «Калинонька» було справжнє розмаїття народної музики. Оркестр народних інструментів у Палаці дитячої та юнацької творчості – найстарший дитячий оркестр в Україні. Він був заснований ще у 1935 році. Считаю, що це прекрасне поле для реалізації своїх творчих можливостей, своїх творчих установок каких-то. Дуже полезно для молоді, для дітей соприкоснутися музикою. Я зустріла на концерті ведучу програми «Тіп-Топ новини» Настю Вяткіну. Виявляється, вона вже рік грає на інструменті, про який кажуть, що у нього українська душа. У Палаці дитячої та юнацької творчості мені розповіли захоплюючу історію оркестру, який виховав кілька сімейних династій музикантів. Грають у оркестрі діти від 10 років, але нерідко до них приєднуються і дорослі музиканти, які так і не змогли розлучитися з оркестром. Що пожелати? Ну, во-первых, щоб вот эта преемственность поколений не заканчивалась. Это когда бабушки приводят своих внуков в наш оркестр. И когда мамы приводят своих детей в наш оркестр. Это когда вот эта ниточка не заканчивается, и когда из нашего оркестра выходят талантливые продолжатели традиций народно-инструментальной музыки.
Они преподают, они играют, они презентуют наше украинское народное творчество за рубежом. Сегодняшний концерт? Очень, было просто великолепно. А чем вам понравилось? Ну, во-первых, это было высокое искусство, скажем, это был высокий профессионализм. И мой сын просто играет в этом оркестре, и как бы это был для войны для нас праздник. Специально для программы «Тип-топ новости». На цьому в мене все. З вами була Настя Вяткіна і програма «Тип-топ новини». Веселої вам зими! Побачимо за тиждень. Бувайте! Програма виходить за підтримки Харківського театру для дітей та юнацтва.